Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Про те, що переговори з Рашою зараз активно ведуться на рівні так званих політичних радників, услід за Financial Times зі своїх джерел сповіщає німецька Die Zeit, пише Тарас Чорновіл. Ні, сам факт переговорів – це не проблема. Проблема в брехні для свого народу і те, що ці переговори сепаратні щодо наших союзників. З ворогом домовляються без участі США, будь-яких країн НАТО та ЄС, виняток – дружня Угорщина, з якою дуже активізувалися контакти. З двома ворогуючими вежами Кремля переговори йдуть із обома комфортними для Пуйла посередниками. Саме він так їх назвав на Восточному економічному форумі в Владивостоці, Китаєм та Індією, які сьогодні головні союзники Кремля по обходу санкцій та прориві політичної блокади. Сам Чорновіл зазначає наступне. На фронтах паршиво. Основні проблеми – кількісні переваги ворога, особливо в озброєннях, відсутність фортифікації, штучно створений командний хаос. Про останнє сирський, вочевидь, за наказом з Банкової, бо самі військові такої ситуації бояться як вогню, перетворює колишню чітку ситуацію з контролем певних бригад за ділянками фронту на суцільну збірну солянку, де купа ніким не координованих придатних підрозділів. Так здавалося Лідове та й увесь Покровський напрямок. Зараз так уже і на інших ділянках. Даних про події на фронтах надходить усе менше. Єдине джерело – закордонні оглядачі. Нашим військовим наказано не вживати слова «відступ». То вони гірко кажуть, що зараз ми активно зворотньо наступаємо в напрямку Львова і Ужгорода. Звідки не можна нічого приховати, це гігантський мішок, який утворюється на Курахівському, колишньому Вугледарському та півдні Покровського напрямку. Ціль ворога зрозуміла – наблизитись і взяти під вогневий контроль головну логістичну трасу Запоріжжя-Донецьк. Тоді втрата найбільшого контрольованого району вже неминуча. Саме в цьому напрямку ворог просувається. На Курщині вражина почала тиснути на угрупування ЗСУ ще й з півночі в районі Шептуховки. Це реально погано, враховуючи параліч загального командування. Що ще у нас? Наше ЗЕ оголосило тотальну війну проти наших західних союзників. Це вже взагалі цілковите божевілля, і в цьому активну участь беруть усі оті ЛСД, яких нам пробують представляти як ніби опозиційних. Їм також багато що пообіцяли. Який сенс в їхніх безкінечних 2-3 неділях? Чому вони так вперто приховують реальність від власного населення? Це ж справа ворога вводити нас в оману, а у нас цим чомусь давно і успішно займається позитивний радник Подоляк. Ніяких ворожих іпсо не треба. Так війни не виграють. Мабуть, саме тому Єврокомісія вже прямо вимагає від української влади забезпечити населенню доступ до об'єктивної інформації та прикрутити єдиний. Але нова еліта вже, здається, відмовилась це робити. Ну тоді матимемо ситуацію, як на картинці, сюрпризи під сумні пісні гарантовано. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.